Люди скаржаться, як правило, на своє життя. А чи зважають вони на те, як вони живуть, в який спосіб? Вчителька начебто позиціонує себе як волонтерка, яка підгодовує собачок. Ключ і від підвалу, і від решітки знаходиться у неї. Коли холодно, туди забігали собачки грітися. Одна з цих собачок дуже хвора, і ми її просили, щоб в якийсь спосіб хоч трошечки підпиляти внизу ту решітку, щоб ця собака, яка вже шкутильгає на всі ноги, вона ледь ходить, могла туди заповзати. Як можна сьогодні бути педагогом, розучувати гами, показувати, як ти тичеш кісточку тій собаці, ходити вітатися з бомжами і так поводити себе по відношенню до цієї нещасної тварини? Собака померла. Вона не могла зрозуміти, чого такі люди жорстокі. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. «Народна трибуна» чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.